Всім привіт! Ви на каналі Львів Медіа. Мене звати Арсен Данилюк. І сьогодні ми маємо розмову із знаменитим диригентом, керівником симфонічного оркестру Львівської національної філармонії Теодором Кухаром. Доброго дня, пане Теодоре, радий вас бачити. Давайте відразу почнемо з новин. Я знаю, що у січні наступного року ви везете оркестр Львівської філармонії в Сполучені Штати Америки. Там більше 30 виступів заплановано, більше 2 місяців. Конкретно можу сказати 40. 40 виступів. Так. Розкажіть трошки детальніше про цей тур. Дивіться, імпресаріо, агентство, яке запросило наш оркестр, мене запросили, фірма називається CAMI Music, Columbia Artists Management Incorporated Music. Це не перша поїздка, з яким в мене вже буде такий подібний проєкт. Останній проєкт майже ідентичний до нашої поїздки. Це було в 2017 року, коли я їхав перший раз із Національним симфонічним оркестром України з Києва. У нас була така подібна поїздка в Америці в 2017 року. І після успіху... А це був успіх, так? Дуже успішно було. І поїздка дуже подібна. Ми почали у Флориді, ну, скажімо, Майамі. І перші 8 концертів були в Флориді. І тоді Джорджія, Кароліна, Вашингтон, 2 концерти в Вашингтоні, Нью-Йорк. І тоді на Західній Америці, Індіанаполіс, Чикаго, Канзас-Сіті. І в нас були 44 концерти. Але мушу вам сказати, ті 44 концерти через 70 днів перейшли, як це було за 2-3 дні. Раз, два, так, три. Так швидко минуло, так? Дуже швидко. І коли воно все кінчалося, оркестранти всі... У нас була мала вечеря, ми купили 25 піцей, цілий оркестр прийшов. І просто всі дивилися на себе, каже, Боже, ми так хвилювалися. 70 днів їхати по Америку. А воно перейшло. Так, тобто 2 місяці для вас це так. Не так вже багато, так? Але найголовніше, головний імпресаріо цієї поїздки говорив зі мною, сказав, містер Кучар, пане Кухар, ми мусимо повторити цю поїздку, але ви розумієте, це ви не Берлінська філармонія, ви не Віденська філармонія чи Chicago Symphony, я не можу вас кожен рік запрошувати. Ми мусимо почекати 4 чи 5 років. В нас успішна поїздка із Національним симфонічним оркестром України. Перший колектив в Україні, перший музичний колектив, де я був генеральний директор і головний диригент. Але я в Києві ніколи не відчував себе як тим самим українцем, який я був, коли я з родиною. Моя родина мала одну мову. Їхні найближчі приятелі, друзі, мали ту саму українську мову. Але не лише українську мову, але український менталітет. Як люди думають, як люди жартують. І дивіться, я став дуже близьким до своїх колег у Києві. Ми були родина, ми працювали разом багато років. Бачили цілий світ, записали дуже багато компакт-дисків. Але коли людина сидить сама і аналізує життя, що добре, що погано, мені бракувало то, що батьки хотіли, щоб я між українцями, між українською мовою і українською культурою мав можливість працювати. Коли запрошення прийшло на наступну поїздку від імпресаріо в Нью-Йорку, я спитався, Andrew Grossman називається президент фірми, so, містер Гросман, ви знаєте що? Яка ваша думка, як я би пропонував оркестр, який грає на той самий рівень, професіоналізм не менший, але з Львова? Ви розумієте? Я би сказав, що 90% діаспори в Америці, в Канаді, не з Києва, не з Одеси. Не з Харкова, а з Західної України. Його цікавить лише бізнес.
Зрозуміло, так. Я його пробував переконати, і я тепер свій хитрий український думки пробував якось його переконати. Ви знаєте, це може вам буде набагато зручніше, як ви б наступний раз зробили таку поїздку із львівським оркестром. Діаспора буде набагато більше зацікавлена. Ну, ви знайшли аргументи на те. Так. Але це був ваш намір, от, власне, затягнути львівський оркестр, львівських музикантів. Але в той час я ще не був головний диригент тут. Я купив квартиру у Львові. Я думав про цю квартиру як моя європейська база. Я маю свої зв'язки в Америці, маю свої зв'язки в Австралії, але в той період, це було 2017 року, я в Європі приблизно 25 тижнів до рік працював. Чи в Туреччині, в Фінляндії, в Чехії, в Словакії, в Польщі, в Іспанії. І я потребував мати ту базу в Європі. Коли я зрозумів, що він не проти цю ідею, і він мені сказав, я пригадаю, містер Кучер, як ви даєте слово, що цей оркестр на той самий рівень, мені все одно, мені найголовніше, щоб оркестр мала в назві три слів. Мусить бути слово «Україна» або «Київ». Ну, може... Це бренд, так? Так. Але ну, може бути «Одеса». Ні, краще ні. «Україна» або «Київ». Мусить бути слово або «симфонічний», або «філгармонічний». «Ukraine», «Philharmonic», «Ukraine», «Symphony». І третє слово – мусить мати слово «національний». Це мусить бути ясно всім, що це... Рівень і перший оркестр в Україні. Я думаю собі. Але почекайте. Львівська філармонія отримала статус національний. Кажу, містер Гросман, що ви думаєте про таку назву? The National Philharmonic Orchestra of Ukraine. Національний. Філгармонічний оркестр України з Львова. Може бути. Добре. І я цю інформацію сховав в кишені. Я сказав, дайте мені трошки часу подумати про це, але у вас буде то, що вам потрібно. Дайте мені пару місяців на тим попрацювати. В той самий час я почав свою роботу тут. В опері диригував постановник «Новий балет». Просто тому, що ви мали квартиру у Львові? Дивіться, жили у Львові. У Львові ніхто про мене ніколи не думав. Не знали, є такий Теодор Кухар із Національним симфонічним оркестром України в Києві, який зробив своє. Але такі люди до Львова не приїжджають. Вони в Києві і тоді їдуть по світі. А коли я це... Кожен раз, коли я чув таку інформацію, сказав, вибачте, запросіть мене. Мене цікавить люди, мене цікавить спілкування з людьми. Кожне місто має свій характер. Не думайте, що ви маєте відповідь на все. Це зовсім неправда. І так почалося. А ви знаєте, Теодор купив квартиру у Львові. Ви бачили на вулиці? Він тут. І якось воно потихеньку так почалося. І цей цілий великий план від запрошення після поїздки 2017 року до запрошення повторити поїздку, до запрошення для симфонічного оркестру Львівської національної філармонії, до моменту, коли я став головним диригентом із тим оркестром, до той момент, коли благодійний фонд Козицького дали слово, що ви стоїте наш головний спонсор, щоб ми реалізували не лише цю поїздку, але все, що буде з нею зв'язано з культурним питанням. Тобто це не є державне фінансування цієї поїздки? Абсолютно ні. Дивіться, такі поїздки, коли Berlin Philharmonic чи Віденська філармонія їде до Америки, той самий менеджмент, з яким ми працюємо, їх запрошує, вони їм дають, є домовленість, є контракт.
Їм платять гонорар за кожен концерт, платять за готелі, сніданки, транспорт через Америку. Але в кожен випадок оркестр мусить відповідати за авіаквитків, за фінансування, транспорт від базу їхнє, чи це Берлин, чи Відень, чи Львів, аж до міста першого концерту. І від того моменту імпресаріо бере обов'язок за всі кошти на себе. А від день після останнього концерту оркестр знову мусить відповідати за себе. Зрозуміло. В програмі, наскільки я бачив, є здебільшого твори Брамса і твори Євгена Станковича, так? В ці поїздки все разом, я думаю, будуть приблизно 15 творів. Будуть симфонії Антонін Дворжака, Жан Сибеліуса, Бейтовена. Будуть сольні концерти, будуть фортепіанові концерти Брамса, Едвард Гріга, Бейтовена, скрипкові концерти Людвіг ван Бейтовена, Йоганнес Брамса, Макс Бруха і ще українсько-народжений композитор Томас де Хартман, який ми будемо грати американську прем'єру. Соліст буде Андрій Чайковський, концертмайстер з Львівської національної опери. Але все разом приблизно 15 творів. І найголовніше, коли в нас виступ, концерт 15 лютого буде в Карнегі Холл, найпрестижніший зал в світі, той концерт починається не лише із нашим оркестром на сцені, але перший твір в програмі – це буде Третя камерна симфонія Євгена Станковича. Ви прекрасно знаєте, що оркестр зараз святкує ювілей 120 років, але Станкович теж святкує ювілей 80 років від день народження. І я би сказав, після ту першу поїздку, яка була в 17-му року, де я ставив два твори Станковича, ми теж для Наксоса, найбільша фірма звукозапису в світі, записали деякі симфонії Станковича. Я вірю, що це без питань один з, на мою думку, найважніші композитори, живі композитори в світі. Не в Україні, не в Європі, а в світі. І ви знаєте що? Коли вже мене в Америці чи в Австралії питаються, ті люди, які зацікавлені в невідому музику, чи щось сучасне, люди мене питаються про Станковича. Не про будь-яку українську музику, чи що ж сучасне українське. Тобто його вже знають, так? Його вже пізнають. Абсолютно. Наша розмова почалася із тим, що ті компакт-диски, які ми писали, записали в Києві вже 25 років тому, 20 років тому, 10 років тому, ці диски звучать по кожній радіостанції в світі. Люди їдуть машиною чи в Нью-Йорку, чи в Буенос-Айрес, в Аргентині, включають радіо, і звучить друга симфонія Євгена Станковича, грає Національний симфонічний оркестр України, диригент, ваш гість. І просто люди привикають. Журнали, газети пишуть рецензії. Кожну неділю беремо три найновіші записи і пишемо. Рецензії часом добрі, часом не дуже добрі. Але вони є. Вони є. І ви знаєте, що я завжди людям говорю, найкраща реклама є та реклама, яка йде задармо. Зрозуміло. Як так сталося, що війна не зруйнувала ваші плани? Не зруйнувала, але ясно, що вони трошки змінили. Складніші. Ускладнили. Дивіться, люди мене питаються, Тедор, ти американець, ти тут диригуєш, ти викладаєш в Нью-Йорку сьогодні, а ти кажеш, що ти зараз їдеш до Польщі диригувати у Варшаві чи в Лублені, а зразу після Лублена їдеш до Львова диригувати. Кажу, так, в чим проблеми?
Але Теодор, є війна. Як ви можете, як американець? Чи ви не боїтеся? Я кажу, вибачте. Я маю квартиру. Я маю там своє життя. Я маю оркестр, я маю друзів своїх. Я живий, вони живі, життя йде. Ви знаєте, 2 роки тому, коли COVID почався, наша професія, моя професія, наша професія зупинилася. Та я правда, тоді культури не було взагалі. Абсолютно, наша професія вмерла. Музиканти, ну дивіться, в Америці, ви розумієте, що держава, штат, не дає цента на культури. В Європі, в Австралії, в Азії держави платять. А в Америці все залежить від приватного фінансування, corporate і продаж квитків. Оптимальний варіант. Оркестр, кожен оркестр чи оперний театр в Америці мріє, щоб продаж квитків відповідало від 18 до 25% бюджету. Але, так як вам всім сьогодні скажуть, це далека мрія. А все решта – приватні спонсори, фірми, компанії. Але що це значить? Супермаркет, фірма адвокатів, магазин, який продає товари його роду чи для хати. Коли був COVID, люди не йшли із хати. Люди купували все онлайн. Все привозили до хати. Що це значить? Супермаркети. Адвокатські фірми. Ніхто не шукав адвокатів. І всі ті найголовніші. Ресторації. Дуже багато ресторацій. Ну, 10 тисяч тут, 20 тисяч тут, щоб показати, що вони беруть участь і зацікавлені в підтримку. Що вони респектабельні. Так. А коли у них жодні клієнти або просто були змушені закрити двері, все фінансування пропало. Жодний оркестр не працював. Ну, це знайома мені історія з медіа. Дуже подібно відбувалося, коли медійний ринок, коли рекламний ринок просто зникає і все просто зупиняється на один. Якщо повертатися до війни, то ви казали, що якось це змінилося. Це ускладнило, очевидь, організацію цього туру. Дивіться. Солісти, які мають з нами грати в Америці. Ми зараз про поїздку, як війна, який ефект війна мала на майбутні плани в поїздці. Так. В нас деякі солісти, українські солісти, але зараз працюють чи в Америці, в Швейцарії, в Німеччині. Це не так просто приїхати зараз до України, заграти один, дві концерти. Кожен концерт зараз, наш ювілейний концерт 2 дні тому, кожен виступ, де оркестр і я разом граємо, це, в принципі, репетиція на Америку. Мені зараз дають 1 тиждень в кожен місяць попрацювати і виступати з оркестром. Кожен виступ є репетиція, але дивіться, піаніст, який буде з нами грати, соліст, перші 3 тижні в Америці, Станіслав Христенко, він зараз живе в Вашингтоні. Ну, він звідси, але він вже там багато років живе. Дуже часто їх в Україні. Але із своїм українським паспортом ми дуже мучилися знайти відповідь на цього, якби він повернувся. То чи його би випустили? Би його не випустили. І в нього би був дуже великий клопіт. Він цього не готовий ризикувати. Коли великий оркестр їде будь-де, це не лише оркестр, це не лише 75 музикантів і делегація. Це теж карго, це багаж, це інструменти. Або думайте собі, один з найголовніших причин, чого я почав про це все думати,
У Львові є один з найзручніші, найкращі аеропорти в Європі. Але він не працює. Він не працює. Тому треба автобусом або до Кракова, де Луфтанза летить раз на день, або до Варшави, де багато різні авіафірми летять. Але це значить, що треба один день додати, доїхати до Варшави. Це значить, треба сидіти на кордону. Це значить, що треба анкети, документи готувати. Не лише, щоб музиканти доїхали, але щоб багаж доїхав. А ще найгірше, треба візи. Консулат американський не працює в Україні зараз. Треба, щоб кожен музикант поїхав до Варшави, до консулат, мати інтерв'ю, поставити пальці свої. А тоді що? Все добре, залишіть свої паспорти. Ми попробуємо вам за 5 робочих днів це зробити. А що, 80 людей мають чекати в Польщі, гуляти по вулицях? Ні, треба робити другі паспорти. Тут дуже багато різних проблем, які не музичні проблеми, але інфраструктурні проблеми. Тому, але ви знаєте що? В мене є прекрасні колеги. І всі, не всі, але є ті колеги, які беруть дуже концентровану участь в тим, працюють без зупинки. І навіть коли мене нема у Львові, ми по телефону 10 разів на день говоримо: Теодор, перекладь, тут документ прийшов, роби таке. Я всім говорю, бути головним диригентом, чи бути генеральним директором, чи бути генеральний директор і головний диригент. Диригування – це 10-20% роботи, а 80% відповідальність на такі посади – це організація. Ходити на інтерв'ю з журналістами. Коли ви єдина людина, яка дає раду на англійську мову, відповідати за такі речі. Але я це дуже люблю. Бо я знаю, якщо ж не виходить, це моя вина. Я не люблю винувачувати інших за те, за тим, які я можу сам відповідати. І якось воно йде, і воно буде. Ті 140 компакт-дисків були, ті 23 поїздки в Києві були. І щоб ви знали, Львівський оркестр в останні 18 місяців записав 16 компакт-дисків. У Києві зараз питаються: Теодор, може ви би до нас повернулись? Бо я бачу, що зараз всі ті проєкти, які колись були в нас, вони зараз у Львові. І так мало бути. Чи це на часі, під час війни, записувати компакт-диски, робити культуру, організовувати тури за кордон, влаштовувати виступи? Чи не треба нам це все відкласти до перемоги? Дивіться, життя продовжиться. Люди мусять жити. Львів має дуже велике щастя зараз, що, в принципі, життя тут не без стресу, не без хвилювання, але, в принципі, залишилося досить нормальне. І ясно, що це все може змінитися за секунду. Але не забудьте одне, що зараз найпопулярніше слово в міжнародній медії, в газетах, по новинах, по YouTube, найпопулярніше слово – це слово «Україна». І коли в Америку приїжджає Національний симфонічний оркестр з України і показує, що ми можемо, що ми вміємо, і показує нашу приналежність до західної цивілізації, так розумію, так? Дивіться, людина ходить на концерті. Я думаю, я досить певний, 90% слухачів, які будуть ходити на наші концерти, чи в Майамі, чи в Вашингтоні, чи в Нью-Йорку, чи в Клівленд, чи в Чикаго,
Це не будуть українці. Це будуть нормальні, вибачте, нормальні американці, які є фанатики, які мають зацікавлення в культурі і в класичну музику. Це ті самі люди, які тиждень тому ходили на концерт послухати чи Берлінську філармонію, чи Віденську філармонію, чи Нью-Йорк Філармоник, чи Бостон Симфоні. Вони прийдуть до нашого концерту, послухають музику, яку або вони ніколи в житті не чули, Станковича, або останній раз 5 років тому слухали симфонію Дворжака, Сибеліуса. А годину після концерту будуть розмовляти по телефону. Чи за 2 дні будуть спілкуватись із кимось на роботі, чи на вулиці, чи будуть писати рецензію в газету. Я майже певний, що 99% з тих людей, коли будуть аналізувати, що ви чули, кого ви слухали вчора вечором, не будуть говорити, це був Львівський національний філармонічний оркестр. Українці, це багато часу бере. Львів National Philharmonic Orchestra of Ukraine. Я майже певний, в час розмови відбуде український оркестр. Ukrainian Orchestra. The Ukrainian Orchestra. Some Ukrainian Orchestra. Якийсь український оркестр. Українці були там. Я вважаю, що від цієї поїздки, від нашої диски, це не лише реклама і відкриття дверей для майбутнє цього оркестру, це відкриття. Світовий погляд на культурне життя в цілій Україні. Вибачте, але не перебільшимо нашу довіру, що люди аналізують і будуть нашу правильну назву. Вони будуть між собою про український оркестр. Чи той український оркестр, який записав ті диски. Ну, це не той самий, але, ну, диригент той, то мусить бути той самий оркестр. Ні. Але єдине слово, яке буде всюди включено, це слово «Україна». Зв'язано не лише з музикою, а з культурою. Бо з нами ще їде дуже важлива вистава. Та вистава сучасної картини, яка буде з нами їхати в кожне місто, це не менше реклама на українську культуру, ніж наші концерти. Кожна людина, яка буде сидіти в зал, слухати нашого Станковича, будуть через фойє, коли дають свої квитки, вони будуть бачити перед собою чи 30, чи 40, чи 50 найкращі сучасні картини. Кожний вечір, кожна зупинка в кожне американське місто, і їх будуть майже 40. Це буде підпис, відкриття американської... Це буде подія в тому місці. Абсолютно. І мушу сказати, як би не брав участь, і як би не були ті дуже цікаві, продуктивні розмови із благодійний фонд Козицького, вибачте, але я часто вам скажу, коли я відповідаю за поїздку, за оркестрову поїздку, імпресаріо зі мною говорить, я вам обіцяю, що я не думав про виставу картин. Коли я ходжу в концертний зал в Хельсінкі, а у фойє, я бачу 50 картин висять. І мені цікавіше, ніж іти пити вино чи стояти в черзі в туалеті. Мені цікавіше дивитися і аналізувати кожну картину. І через такі короткі розмови, випадки, виросло щось на зовсім інший рівень. Ця поїздка це не лише концертова поїздка, але факт, що цілий світ, не Америка, не Канада, але цілий світ зараз підтримує Україну. Але
той самий світ є дуже зацікавлений в тим, що вони не знали про Україну. Вони дуже, дуже зацікавлені. Дивіться, я виріс в Америці. Я жив у Гельсінкі 5 років. Я в Австралії жив. То, що вони знають про Україну, то, що їх учили, це не була та сама інформація, яка в мене, яка яку мене навчили, які мені батьки розказували про життя тут і життя там. Я можу пропустити, що вони сприймали Україну як якусь частину Росії. Абсолютно. Абсолютно. Я дергую в Кейптаун чи в Джоганнесбургу. І інтелігентні люди, адвокати, лікарі, сидимо в ресторації після концерту, і вони зразу мене провокують чи жартують. Які чи що, що стається в Росії, так як це українське. А я мушу відповідати, переконати. Вони бачать, що в мене колір у шкірі міняється від білий до рожевий, до червоний. І це їм дуже велике задоволення дає. Але я вважаю, що в нас ще дуже велика робота залишилася. Дивіться, ви питалися про війну. Навіть в Україні дуже багато змінилося. Я вам говорив, що коли я в Одесі, чи в Харкові, чи в Дніпрі диригував, і мені щось пропонували, я відчував себе в зовсім чужий світ. Коли я чую російську мову біля себе, я не знаю, чи це батьки мене навчили, чи в мене генетика погана, але я маю алергію до того. Зараз в Україні є така дискусія стосовно, власне, цього російського спадку, який залишився, в тому числі і музичного. Вона якось так сконцентрувалася навколо постаті Чайковського. Є думка, що Чайковський займає забагато місця в нашому суспільстві, в нашій культурі. Його треба десь трошки посунути, знайти йому інше місце. Яка ваша думка щодо цієї дискусії? Я не хочу про свою думку. Я, по-перше, хочу говорити про міжнародну думку про це. Бо в кожній країні воно різне. Такий випадок. Ті записи, були три записи, компакт-диски, які ми мали писати в квітні і в травні у Львові. Просто ці композитори, ці солісти мені дзвонять і хочуть зі мною писати диски. Я все тягну до Львова. Але такий час, де, вибачте, майстро, але там дуже небезпечно. Ми бачили по телебаченню, як стріляють ракети, і ми не можемо. Добре, я зрозумів, вони наші клієнти. Вони за це платять грошей. І, так я кажу по-англійськи, the customer is always right. Клієнт завжди правий. Добре. Щоб не втратити цих клієнтів, я почав дуже здоровий, позитивний контакт із філармонічним оркестром в Лубліні, в Польщі. Прекрасний зал, прекрасний звукорежисер із Варшави. Оркестр має радість працювати зі мною. Ми записали 3 диски в Лубліні. Все прекрасно вийшло, але чого я про це говорю? Кожен соліст, як і можливо, хоче заграти то, щоб іде на запису один раз в концерті, просто щоб оркестр був готовий, щоб вони якось відчували себе зіграні. І один з цих 3 проєкти, це була китайська піаністка, яка викладає в Америці якийсь фонд в університеті, де вона викладає, дали їй гроші заплатити за це. А що вона писала? Фортепіанові концерти Рахманінова. Мені генеральний директор в Лубліні сказав: Теодор, ми дуже раді писати диски, ми дуже раді, коли ви нам комерційні проєкти приносите. Це ми вдячні завжди вам будемо. Але вибачте, як я зараз буду грати Рахманінова на живий концерт перед публікою, це буде такий скандал завтра рано в газеті. Мене міністр культури викине з посаду зразу,
І, вибачте, писати можемо, бо це робота за закриті двері, але концерти не можемо. Я все зрозумів. Я пояснив піаністці. Я сказав, я не буду скандали робити, бо, в принципі, та думка, яка в Польщі, є абсолютно та сама думка в Україні зараз. Російські композитори, російські музикантів. Це табу. Ми зараз не будемо. Все зрозуміли, все було добре. В червні я диригував в Австралії. І не забудьте, що наша професія в Австралії була ще гірше, ніж в Америці. Квінсленд, штат Квінсленд, де Брисбен, головне місто. І це перше місто, де я був головний диригент в житті 30 років тому. В мене в програмі мав бути Дворжак. Але в другій половині мала бути симфонія Чайковського, п'ята симфонія Чайковського. В Австралії я три рази. Це було по телефону, по листів. Я сказав, ви знаєте, що може ви цього не розумієте, бо ви на 20 тисяч кілометрів від ситуації. Але зараз більшість світу підтримує слово санкції. Ви розумієте, є політичні санкції, є економічні санкції, але є оркестри, які ведуть теж в культурні чи музичні санкції. Є оркестри, є оперні театри, які питаються, як нам підтримати війну проти Путіна. А отак. І так. Це просто не грати, не рекламувати. Я вважаю, що це важке питання. Бо коли я це пробував пояснити в Австралії, люди дивляться на мене, каже, Theodore, вибачте, але що симфонія Чайковського має спільно з Путіном? Вибачте, це музика, це культура. Це 1870 року. Це 150 років тому. Що це спільно має з Путіном? А я відповідаю так, як вам. Це дуже складне питання. Але ви розумієте, то, що зараз Путін і Росія роблять проти України, це продовження історії. Це лише нова генерація в того цілого. Комусь ці музичні санкції допомагають, і вони хочуть за тим тримати, бо держава має політичні санкції, фірми мають економічні санкції, а культурні організації теж думають, ми теж будемо їх підтримати в тим. А другі думають так, як ви, що симфонія Чайковського нічого спільно не має з тим. Я не можу вас переконати. Я маю свою думку, і я вважаю, що в цей час це краще залишити ту тему і той репертуар. Воно повернеться. Наша професія, симфонічна музика, без Чайковського би не мала такий успіх. Можливо, вона би вже померла, як би не було. Але зараз не той час. Я в дуже спокійний голос, говорю трошки повільніше, але щоб люди зрозуміли. І я би сказав, що на 95% люди розуміють і не чіпляємо. Дивіться, коли ми почали організувати цю поїздку до Америки, в Карнегі-Гол ми мали грати увертюру Йоганнес Брамза. Головний твір мав бути перший фортепіновий концерт Петер Ілліч Чайковського, яка мала свою світову прем'єру в Карнегі-Гол, але побудована третя частина на українській народній пісні. Коли війна почалася, ну, в мене дружина, тебе поб'ють, ти не можна.
Я сказав, заспокойся. Я зараз не пишу листа до президента Карнегі Холл. І в той самий день я мав подібну розмову із Австралією, де сказали, питалися, що музика має спільно з Путіним. Навіть як відповідь буде негативною, навіть як зрушують нашу поїздку, я хочу, щоб совість міг всім сказати, що я підніс це питання. Це я написав листа до президента Клайв Гілінсон, президент Карнегі Холл. Я написав, ви розумієте, я така філософа, я певний, що більшість підтримки в Нью-Йорку це буде від української діаспори. І я би хотів знайти спосіб не утримати хворобу, ніж за 6 місяців шукати лікування на таку хворобу. Чи я б міг вас попросити? І вже програма була друкована на їхній веб-сайт. Це не то, що це була якась... І вони пішли на зміну, так? Я написав листа, і він мені не за годину, за 30 хвилин відповідь писав. Вибачте мені. Вибачте мені, що я навіть про такого не подумав. Ви абсолютно праві, ви маєте рацію. Забираємо Чайковського, ставимо фортепіановий концерт Йоганнес Брамза. А тоді я відповів, але ви знаєте що? Це неможливо, щоб прийшов національний оркестр з України. І не що грав ж українського не грати? І я тоді про Станкович, я сказав, ви знаєте що? Це у вас є ювілей, в оркестрі є ювілей, а найважніший український композитор, який, я вважаю, є один з найкращих живих в світі. І так дали руку, і все домовилися. Прекрасно. Гаразд, останнє питання. Вчора Львівська міська рада перейменувала вулицю, на якій розташована філармонія, з вулиці, власне, Чайковського на вулицю Мирослава Скорика. Як вам така зміна? Цифра номер 7 залишилася та сама. Ви знаєте що? Я думаю, в цей час, де потрібно довіра в те, що чисте українське. 20 років тому більшість людей мене пробували переконати, що Чайковський український композитор. Але війна почалася, і Чайковський став персона нон грата. Я не хочу сваритися про цього. Я розумію і я оцінюю цю думку. Зараз такий час. І, можливо, в історії України ще такого не було. Де люди, навіть рік тому, ніколи не думали на українську мову. Нічого не відчували спільно з українською культурою. Почали говорити зі мною. Я вам говорив про свою алергію, коли я в Одесі чи в Харкові, навіть в Києві, де все коло мене було на російськомовному. Ті самі люди, які через наше знайомство 10, 15, 20 років не разу пробували зі мною по-українськи говорити. Коли війна почалася, їм не було де жити. Пане Теодор, я зараз на вокзал у Львові. Чи можете нам допомогти? Я кажу, Сашенька, ви прекрасно по-українськи говорите. Коли, як це стало? Пане Теодор, ви розумієте, про що я говорю? Будемо оптимісти. Ясно, що ця війна – це біда, це трагедія. Я не знаю кожне слово в українській мові, ви це розумієте. Це біда, це трагедія, це гріх, це страшно. Але я думаю, від кожний негатив будь-що стається в житті, можна щось позитивного знайти від тим. Від цієї війни Україна дуже виросла. Вибачте, я вам зараз скажу те, що мені дружина каже, нікому ніколи цього не говоріть. Але я вірю, я переконаний, як ті самі люди,
з Харкова, з Одеси, з Дніпрі, які мені дзвонять із вокзалу і просять поміч знайти, де жити у Львові на українську мову. Як ті самі люди рік тому ви говорили по-українськи. Я вірю, що ця війна би не була. Це дуже комплексована проблема, ясно. Хтось може сказати, що наївний, але в кінці я абсолютно переконаний, що як би була глибша довіра в Східній Україні на українську культуру, українську мову. Аналізуйте в ті перші тижні, коли ця війна почалася, який нонсенс Путін говорив, чого він це все робить. Дуже багато з його аргументів би не були. Вибачте, я не наївний. І я сам готовий боротися і робити конфлікти. Але ми зараз шукаємо позитив від цієї війни. І я вважаю, що то, що зараз націоналізм, люди, які ніколи по-українськи не говорили, не писали, а зараз почали. Як це би було вже рік тому, або 5 років тому, ми би не були в цій ситуації. Я так думаю. Зрозуміло. Я дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю, що ми спілкувалися із Теодором Кухарем, головним диригентом оркестру Львівської національної філармонії.